п'ять важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні дні. Далі в ефірі мене звуть Катерина Ярова, і ми розпочинаємо випуск програми. За ніч згоріло два магазини. Надзвичайна ситуація зареєстрована на Рокитнівщині. Місцеві рятувальники більше п'яти годин працювали у посиленому режимі. Спершу спалахнула господарча будівля, а за нею два торгівельних заклади. Чи причетні посторонні особи до масштабної пожежі, зараз перевіряють правоохоронці. Це селище Томашгород, Рокитнівський район. Опівночі, як свічки, палали два магазини та господарча будівля. Люди, що проживають неподалік, звернулися до вогнеборців. Найближча частина за 30 кілометрів у районному центрі. Поки бійці курсували на місце пожежі, вогонь встиг повністю знищити дерев'яну господарчу будівлю та розташовані приміщення торгових закладів. А поруч збудовані поштам, дерев'яна церква та ще один продуктовий магазин. Працювати довелося у вкрай екстремальних та напружених умовах. Відлік ішов на секунди. Природні умови теж на користь рятувальників не працювали. Ускладнювало роботу рятувальників сильне задимлення, висока температура, також сильний вітер, який розмахував полум'я по всьому периметру будівель магазинів. У самих магазинах знаходилося чимало легкозаймисних господарчих товарів, побутова хімія, будівельні матеріали, продукти харчування. Також серйозною перешкодою для швидкого гасіння пожежі було відсутність вододжерел. 10 вогнеборців та 2 одиниці техніки були задіяні на ліквідацію масштабної пожежі. Робота тривала всю ніч, це більше 5 годин. Вогонь знищив господарчу будівлю та два магазини. Вдалося не допустити поширення полум'я на сусідні будівлі. Рятувальники вважають, сигнал про надзвичайну ситуацію надійшов занадто пізно, тому такі наслідки. А ще краще було б, якби керівники усіх рівнів потурбувалися про створення місцевих пожежних команд в районі, аби рятувати можна було вчасно і без запізнень. Якби на балансі сільської ради була своя пожежна машина, і вона перша виїхала б на місце пожежі, а не чекали б, доки приїдуть рятувальники з райцентру, наслідки могли б бути зовсім інші. І ще одна пожежа у піцерії в обласному центрі. Цими вихідними горіло у закладі громадського харчування у торгово-розважальному центрі «Екватор». Люди не постраждали. Відомо, що там загорілася фритюрниця. Персонал загасив полум'я вогнегасником ще до приїзду вогнеборців. Евакуація персоналу та відвідувачів не знадобилася. За сигналом тривоги на місце події за декілька хвилин прибули дві пожежні автоцистерни, оперативно-координаційний центр нашого обласного управління. Вогнеборці оперативно проклали рукавну лінію для ліквідації загоряння, але виявилося, що спрацювала автоматична система пожежогасіння. На полігоні знайшли повішеним солдата. Військовий був з Чернівецької області. Його у зашморгу виявили колеги по службі цієї неділі. Загиблому було 42 роки. Звали Ігорем. Поїхав на службу у Нарівненський полігон із Чернівецької області. Військовий командир характеризує покійного позитивно. Він був рівноважений та спокійний. Цієї неділі військовослужбовця знайшов товариш повішеним на дереві. Для цього він використав ремінь. Міліція схиляється до версії, що це було самогубство. При поверхневому огляді тіла ознак насильницької смерті не виявлено. Тіло доставлено в морг для проведення судово-медичної експертизи. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань та відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Як того вимагає кримінальне законодавство, справу відкрили за фактом умисного вбивства. Із колонії для неповнолітніх в'язнень тік, бо хотів свободи. Засуджений хлопець кілька днів був у розшуку. Його впізнали працівники ДАІ, що несли службу на трасі Київ-Чоп. Тепер юнаку загрожує додатковий термін за ґратами. За 20 кілометрів від Дубанської виховної колонії засуджені працювали в лісі. 17-річний Саша відпросився до вбиральні. Ці засуджені мали право працювати за межами під наглядом. Нагляд здійснював наш працівник, офіцер, ну і під кінець робочого часу один засуджений відпросився відійти в сторону. Тоді за ним слід простив. Хлопці шукали й день, і ніч. По всій області просвічували села, людні місця. Працювали усі служби. В суботу надійшов сигнал від інспекторів дорожнього руху Радивилівського району. Втікача виявили на трасі Київ-Чоп. Хлопець курсував на Львів. За зовнішнім виглядом молодий чоловік підпадав під орієнтування на затримання засудженого, що втік з виправної колонії під час вирубки лісу. Працівники Державтоінспекції затримали хлопця та доставили на стаціонарний пост номер 1, що в селі Опарипси Радивилівського району для встановлення особи. Він у нас був як особа, яка стає твердим на шлях виправлення. Йому фактично через 5 місяців у березні відкривалася пільга на дострокове звільнення, і він був на сьогоднішній день позитивно настроєний засуджений, міг пройти по суду. Однак, як він пояснив, коли затримали, йому просто не вистачало на сьогоднішній день свободи.
Якби не ця втеча, у березні наступного року неповнолітній злочинець мав би вийти на волю. Тепер ще кілька років, як мінімум, матиме термін за ґратами. І на сам кінець статистика. За минулу добу працівники ДІНа дорог обласного значення зареєстрували 6 ДТП, де загинула одна людина, п'ятеро травмовано, скоєно одне незаконне заволодіння транспортним засобом. Всього водії порушили правила дорожнього руху 132 рази, а 31 водія затримано за керування авто у нетверезому стані. Рятувальна служба області реєструвала 7 пожеж, 10 разів надзвичайники надавали допомогу населенню. На сьогодні це все. Я вам бажаю хорошого початку робочого тижня та побільше оптимізму попри все. Дякую, що з нами.